Короче, в интернете ничего не нашли. Ось наш моторчик 12 вольтовый. Він вроді клацає, но щось не тягне. Зараз ми його розберемо. Тут такі эти вот типа зв'язочка. Подивимося тут, чи не вклине, бо він щось тик-тик-тик, ні туди, ні сюди, коротше. В інтернеті нічого не знайшов, як ця двір построєна, тут, блін, руку й не засунеш туди. Вниз він наче тягне, вверх вона трошки теж йде. Ну мотор щось взагалі не туди, не сюди, наче вклинив. Зараз розберемо та глянемо. Отут чи не намотало, там щось лишнє. І так, проблему обнаружили. Відкрили ми наш стеклоподйомник. Ми узнали, що він заклинив. І подивіться, що тут робиться. Він просто запутався. Я не знаю як. Не знаю чого. Він переплелся несколько раз, запутався. И, короче, такие дела. Сейчас нам це діло треба розпутати. Подивитися, як воно должно йти. Того й мотор вклинив, він не туди, не сюди. Шестерні вроді цілі там всі. Зараз ми це розпутаємо. Трошки в смазку вимажемося. І що я зрозумів, мабуть, тут нема ніякого ролика, тому що це ж якби не ручний цей, він просто якби з одної сторони втягує, з другої витягує. Він тут кріпиться на 3 болтах. Зараз ми спробуємо розпутувати, якщо він буде піднімати туди-сюди, то будемо збирати. Подивився кучу форумів, кучу сайтів облазив, ніде не знайшов. Навіть як розібрати, блін, Fiat Doblo бокову. Оцю панель, оцю карту дверей взагалі немає. Там то пару картинок якихось і то, ні інструкції, ні фіга. Оце шумовка, не знаю, вона з заводу чи ні, наче ні. Тому що двері ось окрасились, хтось клеєм мазав. Коротше, зараз будемо розпутувати. І так, ми видернули тросик. Зняли все то, весь цей механізм. Моторчик сам працює. Клюється воно смазкою тільки так. Надо зараз хорошо там ролик той позмазуємо, то що в одну сторону щось там під ним куча смазки. Оце тільки, бачите, він трошки тут його закусило аж під, я не знаю як він туди попав, під шків самого моторчика. Блін. Ёлки-палки, вискочив тросик. Закусило під шків самого моторчика. І трохи тут покоцало, тепер його треба якось розрівняти. Тому що він завернутий. І подивитися, як він повинен закручуватися в яку сторону. Коротше, зараз будемо пробувати ставити на місце його. Один вверх, один вниз. Цей, по-моєму, зверху йшов, а той знизу. Зараз будемо розбиратися. Коротше, жопа ще, блін, та. Такий гребаний Фіат. Це вже, блін, резинки на стеклах. Коротше, там вона є така направляюча. Не знаю, блін, видно, не видно. Не дуже видно, да? З якої вилетів наш тросик. І вона, блін, я її розкрутив, але вона ніфіга не витягується. Вона трохи там, походу, обламалась. Но не знаю, як вам показати. Ось все.
Ось це направляюча. І там ролик такий, який должен заходитися сюди. Тросик підніматися і спускатися туди вниз. Це, блін, пластмаска сломалась. Просто жопа якась. Ні добратися, нічого. Вона не витягується, собака. Там щось мішає. Це просто піпець. Фіат Дубло гребаний. Мала на 700 проще было. Короче, изрядно подзадолбались. Уже 4 часа, блин, сидим. Вроде собрали, резинки на место поставили. Вот тут получается тросик іде, ось він. Пішов отак ось. По направляючій там ролик і обламалось там якби фіксатор, де тросик вставляється до ролика, він обламався. Трошки стекло не до кінця доїжджає. І внизу так само йде тросик, направляючий, тут ролик вставляється. І так ось зажувало щось. Не знаю, що случилось. Десь, мабуть, маловато тросика я дав. Що трошки не дозакривається. Надо, мабуть, розібрати і подивитися. Не хочеться, блин, це робити. Така робота кончена. Це просто ужас. Коліном не доїжджає, клине. Все. Херня, короче. Задолбал. Маркер сейчас я возьму. Маркер. Значит, у нас оно должно быть по длине не дальше, чем це буде центр. Я вибачаюся, що це у вас за штучка? Ой. Де? Та це з газової установки. Запчасті, коли газ ставив. Так, значить ми вирізаємо тут отак ось отверстие. Сейчас я тут померяю. Вот тут мы сейчас отрежем, воно нам не надо. Оця залізе туди. Це, я думаю, нам теж не надо. Так одріжемо. А оцю ми акуратненько так загнемо сюди. Ага. Тут буде тросик. Ага. Може ми навіть його болтиком потім зажмемо, щоб він держався. Нам не можна дирку, я хотів дирку просверлити і тросик пропустити. Ну, коли він буде тросик по железяки і йорзати, він може його перетерти. Ага. Тому нам краще, щоб воно було зажате. Ага. Ми таке полукольцо зробимо. Оце такий план буде. Да, по длині нам должно його хватити. Він отут ось упирався, бачиш? Да. Приблизно по розмірам вийде те, що треба. Ми тут ось засунемо його. Значить, зараз штанги. Продавили, а не про це просверлили. Да? Та тупе видно.
Готово. Що дальше? Держи. Теж хочу на 2 заклепочки. Не з'їхало, вроді би ні. Так, винімай.